погода у п'ятницю 26 квітня буде такою. У Гадяцькому районі протягом дня буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, вдень від 16 до 22. Вітер змінний 1-3 метри за секунду. У Гребінківському районі протягом доби буде хмарно з проясненнями, опади не прогнозуються. Температура вночі коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. В день 15-22 вище нуля. Вітер південний 2-3 метри за секунду. У Лохвицькому районі протягом дня невелика хмарність без опадів. Температура вночі 8-10 градусів з позначкою плюс. В день 16-22 вище нуля. Вітер змінний 2-4 метри за секунду. На Лубенщині буде невелика хмарність, опади не очікуються. Температура вночі коливатиметься від 9 до 15 градусів тепла. В день 16-22 градуси з позначкою плюс. Вітер південний 2-4 метри за секунду. В Оржицькому районі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі становитиме 9-15 градусів тепла. В день 16-22. Вітер південний 1-3 метри за секунду. У Пирятині та районі протягом дня буде мінлива хмарність, опади не прогнозуються. Стовпчики термометра вночі покажуть 8-15 градусів тепла. В день 16-22. Вітер південний 1-3 метри за секунду. У Чорнухинському районі протягом доби буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла. В день 16-22 градуси з позначкою плюс. Вітер південний 1-3 метри за секунду.